Вітаю, ви дивитесь програму «На межі». Сльозогінний газ, вибиті двері та люди в масках при вході в адміністрацію. Це новий виток протистояння між жителями та керівником райдержадміністрації у Ярмолинцях. Призначений Олександром Турчиновим, але не визнаний місцевими жителями Валерій Довгань. Заручившися підтримкою кремезних молодиків, таки зайшов у владне приміщення. Раніше в результаті перемовин між активістами та чиновником було прийнято рішення про припинення будь-яких дій з обох сторін. Валерій Довгань свого слова не дотримав. Тож у будівлю адміністрації кинулись бійці правого сектора, місцева самооборона та активісти. Подробиці у сюжеті. Вже як два місяці вони боронять адміністрацію, аби новопризначений голова не дістався владного кабінету. Дотепер прорватися в держустанову пан Довгань не міг. Втім, заручившись підтримкою кремезних молодиків, таки вдалося. Тітушки, гранатушки. Сидять тут, у морди позанімали, їм поплатили взятку по 13 тисяч гривень. Це я добре знаю. Бомбардування народним гнівом і непохитна вимога написати заяву. Однак Валерію Довганю це не аргумент. Мовляв, він легітимний керівник, бо призначений самим Турчиновим. Коли врешті-решт оберуть нового президента, пост полише. Після виборів президента, якщо президент вступає в свої законні права, кожен голова райдержадміністрації чи обласної державної адміністрації в законній площині пише заяву на звільнення. Така є норма закону і, відповідно, я теж не є виключенням. Відповідно, якщо буде новий президент, на ім'я нового президента я напишу ту заяву, яку вимагає громадськість. Відхреститись від посади керівника Довгань обіцяє не вперше. Втім, кожним разом слова з ділом розходяться. Місцеві кажуть, блефують і обласні посадовці. Мовляв, адміністрації божилися відсторонити горе-чиновника від посадових обов'язків, принаймні до виборів. Знову обіцяли, що все буде гаразд. Знову збрехали. Скільки разів ще буде брехні? То він брехав, і пан Прус теж брехав, коли ще новопризначений не був на місці, не вступив справу, а тепер вже буде брехня, коли він вже вступить. А поки Валерій Довгань твердо заявляє, писати заяву на звільнення не буде, принаймні до 25 травня. Воліє шукати компроміс та співпрацювати із громадою. У Хмельницькій області СБУ затримало росіянина, який збував зброю. Чоловік незаконно зберігав вогнепальну зброю й боєприпаси, котрі збував кримінальному середовищу. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому, коли той віддавав пістолет з набоями та карабіном. Перебуваючи під слідством, громадянин Російської Федерації намагався втекти до Криму. Проте був затриманий на одному з блокпостів у Херсонській області. Наразі він перебуває під вартою. На Ярмолинеччині люди бояться залишитися без власної домівки. Лікарі психіатричної лікарні, що у селі Скарженці, не можуть приватизувати житло. Будинки знаходяться на території медустанови. Проте проблема не лише в цьому. Медики кажуть, керівництво закладу не хоче, аби домівки приватизовувались. Галина не тямиться з горя, бо в будь-який момент може опинитися на вулиці. Разом із сім'єю вона проживає у будинку, що на території медустанови. Понад 30 років тому їй, як працівнику, оселю виділила психіатрична лікарня. Досі приватизувати квадратні метри жінка не в змозі. Каже, процес постійно гальмують. Ми в таких вохолопах. І ніхто не дасть приватизувати, бо ми живемо, ну я не знаю. Все одно, як таке слово тяжко сказати, як під жандармами, понімаєте? Ми ходимо, не знаємо, чи ти маєш право прийти, чи ти не маєш право прийти. А це чоловік пані Галини. Він також лікар у тамтешньому медзакладі. Пан Володимир не ладен стримати гніву, бо усі роки доглядав та облаштовував домівку. Каже, вмить усе зроблене може щезнути, як мильна бульбашка. А сприяє цьому саме ж керівництво лікарні. Ми свого хочемо, ну чого так тормозити? Чого залякувати людей, що нашу воно вам, не робіть революції на території лікарні, а вас ніхто не вигонить. Адміністрація. А поки виборюють свої квадратні метри, сусідні будівлі, каже лікар, розпродають. Майстерні були в нас тут. О, тут же, коло нас. Їх відчуждили, їх продали. Значить, вони, виходить, за територію. Нам не розрішають приватизовувати, бо це на території лікарні вважається. Дивіться, от трудові майстерні, рядочком домики. Вибороти квадратні метри намагається і пані Тетяна. Вона із донькою та онукою проживає поблизу лікарні. Теж тамтешній медик. Як зрушити процес приватизації з мертвої точки – невтямки. Також вкладала велику суму, щоб трошки хата виглядала, як, щоб жити, не так, як якомусь в баракові.
І дочка, і вже внучка маю, і якщо мене звідси виженуть, і куди вони будуть жити. А ось у цьому будинку, розповідають медики, колись проживала жінка. Коли померла, її житло віддали іншим людям. Побоюються, аби горе-історія не настигла і їх. Вона померла, як то кажуть, винесли перед ногами, хату віддали іншому. Все, тепер в бухгалтерії нам сказали, що, а що, заключайте договір, ви прожили трохи, хай проживуть ще хтось інший, вони теж хочуть жити. Попри усі закиди, в бік керівництва психлікарні головний лікар від звинувачень відхрещується. Уточнює, квадратні метри – власність комунальна. Чи бути їм приватними, скажуть депутати. Тому що ми є комунальна власність Хмельницької обласної ради, ось всі відчуження проводяться через сесію відповідно з підготовленими документами. Ви не перешкоджаєте таку ніяких? Я не можу перешкоджати, тому що це не в моїй компетенції. Лікарі кажуть, до обласної ради вже звертались. Першої взагалі не чули. Лише згодом направили до лікарні комісію, яка б мала вивчити це питання. Ситуація більше пояснюється тим, що жильці чи переживання жильців пов'язані з тим, що необхідно належним чином оформити нерухомість, оскільки це є обов'язкова вимога до всіх керівників наших закладів, які перебувають в управлінні обласної ради. Зараз ініціюється питання про належне правове оформлення цього проживання. І з цією метою зроблені відповідні договори і здійснюється оформлення документації. Поки будуть розплутувати вузол непорозумінь, лікарі до останнього боронитимуть власне житло. Кажуть, рідну домівку у чужі руки не віддадуть. Нари у два поверхи, задушливі камери, татуювання на тілі, блатний жаргон – саме так місця позбавлення волі змальовують у фільмах. Реальні ж зонівські будні виглядають зовсім по-іншому. Вже традиційно в Шепетівській виправній колонії відкрили ворота, аби на власні очі родичі засуджених могли побачити, в яких умовах тут відбувають покарання чоловіки. Я вам скажу, що це дуже позитивний такий захід проведення, тому що суспільство, близькі родичі, які приїхали сьогодні, вони могли побачити реальний стан справ, який проводиться в колонії, як проживають засуджені, чим харчуються, де живуть. День відкритих дверей родичі засуджених чекали півроку, аби побачити, як живуть і працюють ув'язнені. Для чоловіків, які перебувають у колонії, створені всі умови. Світлі просторі спальні, телевізор, сучасні санвузли, їдальня. Тільки особливий розпорядок та муштра нагадує про те, що небо тут у клітинку. Гарна така кімната. Як в домашньому слові. Ви тут один живете? Ні, двоє. Двоє живуть. Ви вперше, так, бачите кімнату? Ну, звісно, мене ж кожен день не супроводжують сюди. В їдальні родичі засуджених переглянули меню та ознайомилися із нормами і умовами харчування. В пекарні куштували хліб, що випікають у колонії. Хтось із родичів пильно розглядає умови проживання, хтось веде активну бесіду з працівниками колонії. Крім ось цієї матері, яка схвильовано шукає рідний погляд. Адже тут, серед тисячі засуджених, є і її кровинка. Сльози і посмішка відразу на двох обличчях. Жінка каже, що сина навідує при кожній нагоді. І не засуджує його дій, що призвели до колонії. Скучно і переживаю, але бачу умови його, самого його, як бачу. Слава Богу, і здоровий. Щоб якісь були такі щось погані відносини, не видно. А він у нас один? Ні, не один. Скільки? П'ять. Так. І всі дуже хороші діти, всі вчені, технікуми, училища закінчені, і дітки мають, і житло мають. Діти дуже хороші. Ну, це такий, такий случай, від цього ніхто не застрахований, нікому не бажаємо, буває все. А це вже корпус, де розташовані кімнати для довгострокових побачень. Такий собі міні-готель, в якому раз на декілька місяців засуджені проживають з рідними рівно 3 доби. Тимчасово мешкає тут і ось ця сім'я, яка приїхала провідати ув'язненого батька та чоловіка. А ви тут одружувалися? Ні, вдома. Дітки тут, обоє. Ірина розповідає, що за 10 років побутові умови в колонії стали вже як домашні. І як би це не звучало парадоксально, але саме в цих стінах жінка по-справжньому щаслива. Ну, мови нічого, можна, і вода є, і варимо, і нормально. Просто що тільки безроденні, де і звідси дуже тяжко йти.
Щасливим і залишились родичі засуджених, яким відкрили завісу таємного зонівського життя. Дуже хочу вам подякувати і вашим колегам за таку роботу, яку ви создаєте для цих дітей, бо вони для нас є діти, і ту роботу. І хочу побажати вам, щоб міцного-міцного здоров'я і такому нелегкому труді. І наостанок прохання до небайдужих людей. Допоможіть маленькому Оресту у боротьбі з важким захворюванням. Щодня у хлопчика відмирають нервові закінчення. Дитина зараз знаходиться в реанімації. Лікарі вже встановили діагноз, і це міопатія. В Україні медики розводять руками, бо не знають, як врятувати дитині життя. Єдиною надією для батьків є німецька клініка, яка готова прийняти Ореста на лікування. Щоправда, послуги закордонних фахівців коштують 25 тисяч євро. Таких грошей сім'я самостійно назбирати не може, тож вимушена звертатися по допомогу до небайдужих людей. Негаразди зі здоров'ям у хлопчика почались десь півроку тому. У нього діагностували запалення легень. Тоді лікування провели успішно, а після почалися проблеми. Нам поставили дуже страшний діагноз по серцю – кардіоміопатію, що пересадка серця. Але ми їздили в Київ кругом, були там, пробули там 44 сутки в реанімації, і у нас цей діагноз не підтвердився. Виписали нас звідти з кардіоцентру, нам ставили діагноз міопатія, але під питанням. А тепер кажуть, що це міопатія прогресує. У хлопчика поступово відмирають нервові закінчення. Наразі він перебуває на лікуванні в інтенсивній терапії Хмельницької обласної дитячої лікарні. На даний момент він знаходиться на апараті штучної вентиляції легень, підтримується дихання. Хоча дитина в свідомості, самостійно їсть, проводиться також підтримуюча терапія, корекція по електролітах, там, по вітамінотерапії і так далі. Лікуванню дана хвороба не підлягає ні в Україні, ні в світі. Щоправда, шанси в Орестика є. Експериментальні операції проводять в Німеччині. Їх вартість сягає 25 тисяч євро. Сума для родини просто космічна. Я працюю в управлінні соціального захисту Ярмолинецькому, виконуючи обов'язки начальника. Дружина в мене працює медсестрою в Скаженецькій лікарні. Ми, на жаль, таких коштів не зберемо. 25 тисяч євро – це для нас непосильна сума. Незважаючи на це, батьки продовжують боротися за життя Орестика і благають усіх небайдужих про допомогу. Адже переконані, хлопчик буде жити. У свої 6 він два рази повертався із того світу. У нього два рази була клінічна смерть. І ми два рази його витягалися. Земляки, прошу, в кого є якесь розуміння, є якась людяність, проявіть гуманність, допоможіть нам, хто чим може. Ми будемо вдячні за любу копійку. На сьогодні у нас все. Нагадуємо, що наступною темою програми «На межі» може стати саме ваша проблема. Тож телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. У студії працювала Альона Косівська. Дякую, що дивились.